Питання достатності дуже цікаве. В наявності у нас на сьогоднішній день ми можемо провести, ну, цифра динамічна. На сьогоднішній день ми можемо провести трохи більше п'яти тисяч досліджень. Достатньо це чи ні? На сьогоднішній день це достатньо, але при такому розвитку під може бути недостатньо. Але. Буквально в цю суботу відбувалася селекторна нарада з головним державним секретарним лікарем України, заступником міністром паном Ляшком, який запевнив, що в разі необхідності необхідна кількість тест систем буде поставлена як по першій же заявці.